Майже 9 тисяч україномовних книг отримають бібліотеки на Донбасі. Літературу для тамтешніх мешканців зібрали прикарпатці в рамках благодійно-просвітницької акції «Великдень української книги». Вона стартувала на початку березня. Упродовж 3 місяців вдалося зібрати чимало художньої, навчально-методичної, наукової і дитячої літератури. Ми, власне, зробили основний акцент саме на дитячу літературу, щоб зібрати її, передати з метою засвідчення єдності українського суспільства, консолідації його в сучасних умовах та, звичайно, з метою популяризації сучасної української книги. Зібрані книги з Прикарпаття організатори акції адресно відправлять в південно-східні регіони. Зокрема, навчально-методичні посібники спрямують до Харківської обласної бібліотеки, колекції дитячих книжок відправиться в Краматорську дитячу бібліотеку, а сучасна художня література поповнить фонди Миколаївської централізованої бібліотечної системи. В даній колекції є художні твори наших як місцевих письменників, так і відомих українських поетів і прозаїків. Я гадаю, що ця література буде дуже затребувана. Чи не найактивнішими волонтерами акції стали прикарпатські школярі та педагоги, а також мешканці області, які передали книги з домашніх колекцій. Потребу в українській літературі в бібліотечних закладах Донбасу підтвердила тамтешня влада. Я особисто спілкувався декілька тижнів назад по телефону із начальником управління культури Луганської обласної адміністрації, і вона дуже дякувала за попередньо надані книги. Тому що важливо, що дійсно книги, яких мало україномовної літератури в окремих книгарнях, дають можливість бачити, читати. І другий момент, особливо важливо, коли, як ви знаєте, в зоні АТО є, і взагалі в зоні конфлікту, є бібліотеки, які знищені, і треба поновлювати повністю цю літературу. В рамках благодійно-просвітницької акції також започатковано збір аудіозаписів сучасної української музики. Наразі вже зібрано близько 500 дисків. Їх передадуть на схід в дитячі будинки і школи на початку нового навчального року. Мар'яна Гриничко, Ігор Духович. Новини на Вежі.